Ми можемо сьогодні констатувати, що успішно реалізований черговий 6-й етап великого обміну за домовленостями в Стамбулі в категорії важкохворі, важкопоранені. Другий тиждень поспіль активно відбувається як робота переговорної групи, так і реалізація домовленостей, тобто хлопці, захисники повертаються додому. Відомості про всіх наших людей, які зараз знаходяться в російській неволі. Я говорю не лише про військовослужбовців, а також і про цивільних. Ці відомості вони можуть бути неповними, і це ускладнює нашу роботу. Але всі інституції, які входять, і всі організації, які входять до координаційного штабу за дорученням президента України під керівництвом Головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова, працюють над тим, щоб по максимуму всіх знайти, кожного забрати з російської неволі якомога швидше.